І, друзі, хочемо показати ось такі дуже класні літні шортики для дитини від бренду George. На нашому сайті вони у трьох кольорах. Ось так дуже класно виглядають. Можете собі обрати, які вам більше до вподоби. Вони абсолютно однакового фасону, відрізняються лише кольором та принтом. Покажу вам, наприклад, ось такі сині, дуже м'які і приємні, адже в складі 76% бавовни. Ось такий прикольний принт. Маємо зручні кишеньки прорізні і також підворотки в кінці. Зручна поясгумка, яка не буде перетискати, і додатково можна регулювати шнурівочками, і всередині легка ось така френчтай. Дуже класно виглядають. Ось так виглядають білі, такий яскравий, прикольний принт, і жовті. Дуже класно. На літо підходять ідеально, адже білі ніде не перетискає. Тому, щоб вдало вибрати розмір для вашої дитини, обов'язково заходьте на сайт ilovemami.com.ua у таблиці розмірів. Тож, бажаємо вам вдалих покупок, друзі!